Альбата! Води за рікой! Відновити наведення! Наведіть! Відмітили по розриву! Артилерія Збройних сил України постійно працює над вдосконаленням визначеної на сучасному етапі розвитку мети. Поступово досягти зменшення кількості використаних боєприпасів, збільшуючи при цьому ефективність ведення вогню. Сприяють цьому як планові заходи бойової підготовки, так і змагання серед підрозділів артилерії, останні з яких днями проходили в районі операції об'єднаних сил, серед підрозділів, що беруть участь в операції. До проведення змагання залучалися особовий склад гармат 2А-36, 2А-65, МТ-12, також Д-20, Д-30, також самохідні артилерійські установки 2С1, 2С3 і реактивні системи залпового вогню БМ-21. Зазначені артилерійські системи являються основним артилерійським озброєнням військових частин, які приймають участь в операції об'єднаних сил. Змагання тривали протягом кількох днів. Змагання було сплановано в двох номінаціях. Перша номінація – це спортивна, в якому було перевірено особовий склад на виносливість, на їхні фізичні якості, а також була проведена друга номінація, спеціальна підготовка, складовою якої була перша частина – це виконання нормативів зі спеціальної підготовки, тобто приведення гармати до бою, придання її основного напрямку стрільби, орієнтування гармати, зміни дальності напрямку, відбій гармати. Другою частиною спеціальної підготовки – практичне виконання бойових стрільб. Учасники змагань стріляли на повному заряді, що дає найбільш оптимальну траєкторію польоту снаряду для ураження цілі. Виконання вогневих завдань здійснювалося стрільбою напівпрямою наводкою з всіх артилерійських систем. Дальності до цілі були приблизно на відстані від 3 до 2,5 тисяч метрів. Під час змагань відпрацьовувалася і певна самостійність сержантів, задіяних в артилерійських розрахунках. Стрільба велася під керівництвом лише командира гармати, тобто сержанта. Офіцери в зазначені дії не вмішувались, командири гармат самостійно визначали дальність до цілі, визначали приціл, визначали, які вихідні установки, і відповідно командири гармат особисто самі вели коригування вогню під час ураження цілі. Можете звернути увагу, є літні сушняки, це у нас зимні сушняки. Також вони користуються в болотних місцевостях, щоб пушка при час стрільби не вийшла повністю з сашниками в болото. Про неї Ігор знає все. Дальність польоту снаряду цієї гармати повним зарядом – до 28 кілометрів, розрахунок – 8 осіб. Вага – до 10 тонн, а головне – у враженні цілі, на думку військовослужбовця, злагодженість розрахунку. Все це повинно робити як годинник, щоб кожен зрозумів свою саму роботу. Тоді гармата дійсно виконує свої вогневі задачі дуже швидко та точно. Всі екіпажі 19 розрахунків, залучених до змагань, мають за плечима бойовий досвід і показали гарні результати. Просто у деяких вийшло краще. Наші розрахунки показали кращий результат, ніж суперники. Суперники були в нас сильні, але ми все-таки десантники, і ми все-таки зайняли перші призові місця. Всі 4 призових місця були за десантно-штурмовими військами. Нині важке озброєння Збройних сил України перебуває у зоні відведення, згідно з мінськими домовленостями. Але, враховуючи підступність російсько-терористичних військ, наші боги війни не втрачають ані пильності, ані бойових спроможностей. Артилерійські підрозділи нас, я з повною відповідальністю можу сказати, готові до бойового застосування в будь-якій пору доби і будь-яких умовах обстановки. Підготовка офіцерів артилерійців, підготовка сержантів, підготовка самих артилерійських розрахунків у нас на достатньо високому рівні, як практично, так і теоретично. Про що яскраво підтверджує останні події, які у нас були, загострення в районі населеного пункту Золота. Практика проведення змагань показує, що особовий склад здобуває досвід, обмінюється досвідом, і я рахую, що вони досить таки корисні для підготовки, для бойової підготовки особового складу. Подібні змагання проводяться раз на півроку відповідно до ротації особового складу військових частин.